Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и беседуем с такими людьми, которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня у меня в гостях, очень рад, никогда этот человек у меня не был, Святослав Бойко, фронтмен, лидер группи Cherokee Lan. Привіт. Привіт, друже. Ну ти так офіційно підвів. А як я маю? Будемо говорити на дуже важливі теми. Якось аж незвично до такого офіціозу, я не привик. А як тебе називають? Ну, по-різному було. І громадський активіст, і волонтер. Але насправді приємно, що власне цей час ти вирішив приділити для мене і для нашого спілкування. Я думаю, воно буде корисним. Я очень хотел, правда, тебя давно в эфир. Вот, и расскажу зрителям немножко почему. Святослав — это человек, который... И группа Cherokee Lan — это вот такие вот патриоты просто. Это, я бы назвал это, наверное, военным хард-роком таким, да, патриотическим. Как это правильно называть? Ну и по жанру, и по смыслу. Називають нас по-різному. Здебільшого називають воїни культурного фронту. Вперше чую. Коли є воїни фактичного фронту, Східного фронту, які зброєю воюють проти Росії, є воїни інформаційного фронту, а нас називають воїнами культурного фронту. І це є... Ти, мабуть, задавав питання, яка стилістика нашої музики, то стосовно стилістики, я навіть не знаю, в якому стилі ми працюємо. А у вас, я посмотрел ваши клипы, у вас чего только нет. У вас и акустическая лирика, и... Все по-різному. Да, и что-то типа фолк-рока. Но в принципе хард это, наверное. Это такой жесткий рок в основном, да? Ну, ми можемо зупинитися на цьому і сказати, що так, це хард-рок. А в ідеологічному плані, от мені навіть в дечому імпонує те, що нас називають воїнами культурного фронту. Це насамперед відповідальність, це є стимул, це є маркер, що все-таки наша робота щось та й важить. Це круто, це класно. І коли ти щось робиш протягом тривалого часу, і воно врешті приносить результати, і я не кажу про гроші, про якісь матеріальні цінності, а про якісь от ідейні моменти, як ти бачиш, як оці зміни проходять, це класно. Воно дає наснагу працювати далі. І підтверджувати ото достойне звання воїна культурного фронту. Тому що воїн – це не просто так посидіти на дивані, поговорити. Воїн – це діяти. Надо в цель попадать. Прошу? В цель надо попадать. Так точно. Мне кажется, что вы попадаете. Я, когда всегда приглашаю музыкантов, они мне всегда достойные люди. Вообще, лучшие люди в нашей стране – это творческие люди, совершенно точно. Вот художники, музыканты, ну, по крайней мере, те, кого я лично знаю. Но я всегда имею в виду, что аудитория АТР разная. И, может быть, кто-то и не слышал про группу Cherokee Lan, про Святослава Бойко, а кто-то слышал, ну, может быть, краем уха там что-то знает, да? Разный возраст и так далее. Поэтому я предлагаю сейчас поставить клип на вашу песню «Татові в небо». «Татові на небо». На небо, вибач, да. Ну, посмотрите клип, поймете, про что он. И мне кажется, что эта песня, этот клип, ну, так наиболее концентрированно отражает то, чем занимается группа Cherokee Lan. Так? Хай буде музика. Хай буде музика. Давайте послухаємо.
словами. Я вітром проникну, пролюся дощами, корінням росту, вкоренюся гілками. Живи і радій, люби і мрій, з біди і горя знай, плакать не треба, лиш інколи пиши татові на небо. Я ще заплету тобі коси до школи. Ніколи ти чуєш, не вір у ніколи. Ти знаєш, що татові доні не плачуть. Я тут бережу твоє щастя й удачу. Живи і радій, люби і мрій, з біди і горя знай, плакать не треба, лиш інколи пиши татові на небо. Я поруч завжди, коли буде потреба. Я ще принесу тобі сонце і небо, і кошики щастя, і торби здоров'я. Наповню твій дім я теплом і любов'ю. Живи і радій, люби і мрій, з біди і горя знай, плакать не треба, лиш інколи пиши татові. Живи і радій, люби і мрій, з біди і горя знай, плакать не треба, лиш інколи пиши татові на небо. Татові на небо, татові на небо. Ось такий гурт «Широкий лан» і його фронтмен, лідер у мене в гостях сьогодні Святослав Бойко. Вітання. И снова повторяю всем, что у нас самый прямой из всех возможных прямых эфиров. Есть телефон, есть на том же номере, независимо от телефона, Viber. И есть даже Skype. Вы можете звонить в студию и задавать вопросы моему гостю. А у меня после просмотра этого клипа возник совершенно логичный, на мой взгляд, вопрос: зачем ты сбрил бороду? Потому что люди обычно сбривают бороду, когда что-то происходит в их жизни, что-то не добиваются, какая-то цель, или вот вообще просто.
Я не є фанатом, таким твердим фанатом зовнішніх ознак. Був період, коли мені борода подобалась. Я на це я дивився в зеркало, мені вона подобалась. Я собою навіть деколи пишався, милувався. А потім я подивився відео, випадково подивився відео про життя русських старообрядців в Сибірі. Це на 40 хвилин фільм. Мгм. И там прозвучала фраза: «Каждый исконно русский мужчина, который живет в православном староверческом обществе, должен отрастить бороду, ибо здесь таков закон и порядок». Я подивився в зеркало на себе, і мені оця фраза в голові повторюється. Повторюється. І буквально через 15 хвилин в мене вже бороди не було. Причому 4 роки я її ростив, я її лілеїв, я її плекав. Буквально через 15 хвилин в мене бороди не було. Це з Майдану вона була в тебе? Майже. Ну, десь з початку 15-го року. З початку 15-го року я запускав бороду. Це ти, мабуть, пригадуєш, коли був оцей мем «Тактична борода», там побриюсь після перемоги. Ну, да, да. Ну, і я десь цим захопився також і подумав, що в мене, як в порядного волонтера, як в музиканта, в мене повинна бути борода. О. Але от, ще повертаючись до кліпу, я хочу зачепити одну важливу тему, яка є малопомітною. Здається, пісня ж сумна, правда? Ну, дуже. Насправді, за змістом дуже сумна. Але вона в позитивному ключі. Нам вдалося майже неймовірне. Вона дійсно в позитивному ключі. Ми говоримо, власне, батько нашими словами звертається до доньки і каже: «Живи і мрій, люби і радій. З біди і горя плакать не треба. Ти знай, плакать не треба. Лиш інколи пиши татові на небо». Тобто не забувай мене. Живи своїм життям, радій з нього. Хочеш плакати – плач, хочеш радіти – радій. Я просто в силу своєї життєвої позиції, я часто зустрічаюся з людьми, які втратили рідних на війні. І одні люди знаходять в собі сили жити далі, інші ж живуть у спогадах. І фактично вони з цього замкненого кола вони не виходять. І я бачу, як це нищить людей психологічно. І я завжди прошу своє оточення, людей, які нас слухають, які сьогодні мене бачать. Якщо ви знаєте про родину, про сім'ю, яка втратила рідного на війні, я майже переконаний, що тій сім'ї потрібна підтримка. І то не завжди йде мова про фінанси. Просто добре слово, просто навіть дружнє поплескання по плечі, воно може зробити багато. Це правда. Воно може зробити багато, воно може дати оту віру, яка, можливо, є втрачена. Тому якщо ми знаємо, якщо ви знаєте, що є десь люди, які потребують підтримки, дайте їм цю підтримку. Вам воно повернеться сторицею, а людям це буде приємність, що про них пам'ятають, їм допомагають, їх підтримують. А це правда, що пісня ось ця «Татові на небо», вона має прототипів реальних? Абсолютно правда. Це сім'я з Луганська. Сім'я Бочарових. З початком війни батько перевіз свою сім'ю під Київ, на Київщину, і сам пішов воювати. Спочатку в добровольчий підрозділ, потім в регулярні війська, в регулярну армію. І фактично свій бойовий шлях він закінчив в 3-му полку спеціального призначення. І я випадково почув історію про те, що маленька дівчинка Амалія пише листи татові на небо. Дитина знає,
про те, що тато став ангелом, і вона пише йому листи на небо. І я, мабуть, здогадую, що Амалія зараз дивиться цей ефір разом з мамою, разом з сестричками. Тому я заодно передаю вітання і кажу, що знайте, ми вас любимо, ми вас пам'ятаємо, любимо, і в силу можливостей ми вас підтримуємо. І, власне, оця історія, оцей маленький факт такої дитячої щирості, простоти і щирості, він мене просто от змінив. Я подивився, я навіть не знаю, як описати цю ситуацію, що тоді відбулося всередині. Це був такий от переворот просто. Переворот. Коли я доросла людина, можна сказати, сформована особистість, я десь маю перед собою ряд якихось важливих проблем, важливих задач, які я повинен вирішити, які я повинен зробити. І це для мене є все глобально. І тут поруч така от простота і щирість, яка виявляється в таких от, з першого погляду, маленьких, але для цієї дитини у великих речах. І ми, власне, написали ту пісню. І нам вдалося зробити, як я вже казав, що пісня сумна, але в позитивному ключі. І мені здається, що та пісня, вона допомогла багатьом. Вона допомогла багатьом не переступити цю втрату, а, можливо, по-інакшому подивитися на цю ситуацію. Тому що людину вже ніхто не поверне. Людину ніхто не поверне і ніхто не заплатить за цю втрату. Хіба ворог... Я молю Бога і прошу, аби все ж таки перемога була нашою. Мир шляхом перемоги. І тоді ворог буде платити ціну. Але зараз за цю втрату не є заплачено. І треба просто на це подивитися з іншого боку, що попри цю втрату треба жити далі. Треба йти далі. Дякую, Святославе. І якщо ви нас дивитеся, я маю на увазі родину героя. Про яку родину ця пісня. Я дуже вдячний вам. Дуже дякую вам за все. І вашому татові. І будьте здорові, щасливі. І майбутнє за вами, діти. Це точно. А ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому етері. Кажіть, хто ви, звідки, і ставте це запитання Святославу Бойку. Доброго вечора, мене звуть Назарій. Наразі проживаю в Нью-Йорку. У мене не скільки запитання, скільки, може, висловлення подяки за музику. Саме ця пісня «Татові на небо», вона одна з моїх найулюбленіших пісень широкого лану. І, можливо, запитання буде одне. Що далі? Чи буде широкий лан розвиватися в напрямку фолк-року, чи може все-таки хард-рок? Що ми можемо почути надалі? Дуже красива сорочка. Дякую. Дякую за дзвінок. Дякую, Назаре. Це мій друг. Це мій давній товариш. Ще родом з моєї малої батьківщини, з Івано-Франківщини, з Калуша. Так сталося, що в моєму близькому оточенні є буквально 2 чи 3 людей, з якими я спілкуюся роками. Є багато знайомих, але от справжніх друзів є буквально 2. От, власне, Назар то один з Друг дитинства, можна сказати? Не дитинства, друг з юності. З юності. Стосовно музики, це буде, мабуть, рух більше до фолк-року, в хард-фолк. Ми хочемо це зараз поєднати. Ми беремо елементи гуцульського фолку, скандинавського фолку, ірландського фолку, і ми це поєднуємо. Ми це поєднуємо з рок-музикою, ми пробуємо це поєднати. І буквально з дня на день має бути вихід нашого нового альбому «Мантра».
де буде представлено кілька пісень, власне, в новій стилістиці. В новій стилістиці. Цікаво. І цей альбом, він десь, можливо, буде говорити про те, що в нас уже сформувався якийсь один стиль. Коли ми на початку етеру говорили, що у нас стилю як такого немає, і я не знаю, в якому ми стилі працюємо, то, можливо, вихід цього альбому, він дасть відповідь на питання. Добре. Чекаємо. Знаешь, а все-таки я не могу с тобой не обсудить события сегодняшнего дня. Вроде бы странно, что я с рок-музыкантом сейчас хочу обсудить выборы, местные тем более, да? На самом деле не странно, потому что Святослав — это человек, который не просто интересуется политикой, а который, ну, кроме творчества, в ней живет. И если вы любой митинг патриотический в Киеве видите, вы можете быть на 100% уверенным, что Широкий Лан там або співає, або бере участь як люди просто, як учасники. Це так? Це так, це абсолютно правда. То є, мабуть, для мене обов'язковий елемент, то є громадської активності, громадянської позиції. Коли відбуваються процеси, я не можу сидіти просто так і нічого не робити. Власне, оце бажання не сидіти просто так, а щось робити, воно мене привело на Майдан. Воно мене привело до волонтерської роботи. Воно мене привело до багатьох точок, в яких я опинився. І, власне, зараз, зважаючи на ситуацію, зважаючи на політичну ситуацію з центральною владою, яка є, я не можу стояти осторонь багатьох проблем. Навіть якщо ми вже цю тему зачепили, справа Павла Шеремета. Ну, я знаю, да, ты на все суды ходишь, да. Не на всі. Я буквально останнім часом я почав ходити часто на кожен суд. Раніше я ходив тільки на основні суди. Буквально на останньому оця вся ситуація, вона зачепила мене особисто. Тобто я, як громадський активіст, я приходив підтримати Андрія Антоненка, Юлю Кузьменко, Яну Дугарь. Тому що це є люди в безневинності, яких я А переконаний. ты знаешь их давно? Или кого ты из них давно Я знаешь? знаю Андрія довго. Мгм. Я знаю довго Андрія. З Юлею і Яною я познайомився в процесі цієї справи. Ну, в силу обставин, які дозволяли нам спілкуватися. Андрія я знаю давно. Вы же в каком-то смысле коллеги не просто как музыканты. Он же писал гимн сил специальных операций, я правильно понимаю? Да. Це знаменита пісня Да. «Тихо прийшов, тихо пішов». Да, да. И ты тоже пишешь песни по просьбе ребят из наших бригад, батальонов и так далее. Так, є. Так. Було у мене два таких моменти, коли військові просили написати пісню, бойову пісню бригади. Точніше, таких моментів було більше, як два, але з реалізованих проєктів зараз є два. Один з них – це бойова пісня 3-го полку спеціального призначення. Це пісня «Хоробрих», яку ми запрезентували на базі 3-го полку спецпризначення в Кропивницькому. Це ж 3-й окремий полк спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго. І ця пісня, вона повинна була включати в себе і оту велич русичів, їхня підготовка до походу, їхній настрій, їхній оцей внутрішній світ. І теперішню війну, сучасність теперішню. Ну і у співпраці з командиром 3-го полку ми все-таки цю пісню А написали. он тоже писал, да? Так, То есть сидели вместе стихи писали? так. Ми спочатку... Текст переписувався 5 разів. Реально переписувався він 5 разів. На 6-й раз я вже з командиром просто сів за один стіл. І в мене було одне питання. Що ти хочеш, щоб там було в цій пісні? От. І, ви знаєте, я думав, що мене вже нічого не може здивувати. Але коли я бачу, коли людина, яка вийшла фактично
яка в армії живе, у нас, можливо, є такий стереотип, що люди, які все життя працюють в армії, в них якось мислення може бути трошки обрізане. Не кажу обмежене, а в силу обставин трошки обрізане. На самом деле все совершенно не так. Я сколько военных знаю, это самые большие философы, Абсолютно. широким І мышлением. він мене здивував. Він мене, в принципі, дивував і до того своїми проектами, своїми баченнями тих чи інших ситуацій. І тут він мене здивував, наскільки глибокі сенси він хоче побачити в тій пісні, тому що це пісня на роки. Це ідеологічне виховання бійців, сформованих людей. Тобто треба знайти саме ті слова, саме ті сенси і смисли, які зможуть зачепити заживе дорослу людину, яка вже є сформована, яка бачила все. З військовим досвідом, з досвідом Так. війни. Так. Нам це вдалося. Повтори, будь ласка, яку назву має ця пісня? Пісня хоробрих. Песня хоробрых. И я знаю, что еще сейчас ты уже написал, но сейчас снимают, ну, видеоклип делает в 30-й Так, отдельной бригаде нашей любимой, где я неодноразово бывал. И я думаю, что люди с 30-й бригады нас сейчас смотрят. Привет вам большой. Вот. Ну, рассказывай. 30-та бригада тепер буде мати свою бойову пісню. І я маю превелику гордість, що я маю до того відношення. Власне, до мене звернувся капелан бригади. Капелан, отець Сергій, який сказав: Святослав, для бригади потрібна бойова пісня. От в 3-го полку є, а в нас немає. Це не порядок. І процес зав'язався знову. Сенси, смисли, бачення, що ми хочемо там показати, що ми хочемо. Це от для мене, мабуть, оці роботи для військових, вони є дуже і дуже важливими, тому що ми творимо нову історію, навіть не історію, традицію. Мы творимо традицию сучасной боевой песни. Да, такого же не было в украинской армии Так. раньше. То есть они были какие-то песни, но они скорее напоминали, наверное, афганские какие-то вот эти с гитарными такими ну понимаешь. Да. Якщо брати офіційні гімни бойових частин, то це зазвичай щось оркестрове, це дуже пафосне. Коли слухаєш ту пісню, десь собі уявляєш, як летять там цілі ескадрилі літаків, там кораблі пливуть, танки їдуть, піхота стріляє. От, і це все, оцей от пафос, такий от радянський монументалізм. От воно має бути таке от пишне, пафосне і велике. Ми натомість даємо сучасне звучання, ми показуємо сучасних героїв, ми даємо оті сенси, які зможуть виховати не тільки військових, а й майбутнє покоління. І це є важливо. І коли починаєш собі задумуватись над цим, чесно кажучи, деколи, ну не те, щоб стає страшно, а так мороз по шкірі пробігає. Ты знаешь, я же слушал эту песню и слушал в машине у Падре. Падре — это позывной нашего друга, отца Сергия Дмитриева. Вот. И я тебе сейчас, это марш, во-первых, да? Это марш. Так. Марш с волынкой. Так? Так. То есть вот эти все кельтские вещи я там почувствовал тоже. Вот. И с другой стороны, это вот такая по духу очень украинская, такая казацкая песня такая. И в-третье, что я про себя подумал, я даже ему сказал, говорю, это какой-то марш на страх врагам. Вот очень-очень жесткая песня такая, знаешь, такая, которая просто вот так. Військо Острозького вийшло вже на шлях. Сотнями залізними в золотих степах. Меч догори, бій круговерть. Ми на шляху, ворогу смерть. Ну яка тут має бути музика інакше? Вона ж мусить бути такою ударною. Тобто це має бути твердість, твердий крок, відчеканений крок. Це мусить бути і музика, і текст, вони мусять показати оту силу і міць, з якою йде 30-та бригада. Я бы, знаешь, я бы транслировал вот эту песню, я не знаю, как через громкоговорители или через какие-то волны местного радио, вот прям туда, вот кто напротив стоит там этим. Я думаю, что им очень понравится. И я думаю, что это тот случай, когда не буду говорить, что мы не понимаем украинский язык, не понимаем. Вот я думаю, они все прекрасно поймут. Там прям так доходчиво. Так все. Все вони розуміють, коли потрібно
Власне, ми не розуміємо українського язика, це тупо галіма відмазка. Показати свою зверхність, показати своє первенство. Та яке первенство? Коли на території Київської Русі вже процвітало православ'я, на території московитів ще жаби квакали. От. І київські мудреці, вони йшли проповідувати православ'я на північ, на схід. Ну, про яке первенство ми можемо говорити? Зря шли, шли, Святослав. Хто вони є? Ну, дурні діти. Да, ну знаешь, ну, детьми их называть сложно, потому что, ты знаешь, там, вот, ты упомянул, кстати, старообрядцев русских, да, которые, ведь на самом деле они ни в чем не виноваты. И бороду ты, если вот из-за этого сбрил, это зря, потому что на самом деле это были первые, как сказать, изгои Московии. Это как раз, когда Московия формировалась как начинающая империя, это как раз вот эти годы, это 17 век, ну, когда дед Петра, отец Петра, когда вот все подходило к этой уже экспансии земель окрестных, первыми с жертвами стали стоять, их жгли. Их выгоняли не случайно, не в Сибири. Их жгли целыми скитами, сжигали, просто закапывали. Ну, там просто, это, знаешь, про инквизицию рассказывают, но вариации пыток в Москве были жуткими абсолютно. И там реально шел геноцид вот по такому религиозному принципу, хотя вроде бы православный. Но был приказ всем, значит, вот так креститься и так. А кто не хочет, все. И эти люди, на самом деле, они были первыми врагами этой империи. Причем они своих начали сначала убивать. Така психологія. Знаєш, я би був щасливий, якби я взагалі не знав, що там відбувається. Ти чого захотів? Всі хотіли бути такими щасливими. Я був би щасливий, якби я не знав і не чув, що там відбувається, що там відбувалось, аби оцієї імперії просто не було. Бо я не знаю, мур, бетонний мур, великий рів з крокодилами. Вбивайте один одного, ріжте один одного, робіть з собою, що хочете, до нас тільки не лізьте. Не лізьте до нас, не лізьте в Крим, не лізьте в Грузію, не лізьте в Вірменію, не лізьте в Азербайджан, нікуди не лізьте. Просто варіться в своєму соку. Ну, понимаешь, так не бывает. Это же Путин, это не Франко. Я розумію, це просто така, знаєш, мрія ідеаліста. Мрія ідеаліста. Я в той самий момент розумію, що так не буде. Я розумію, що треба ще не один день і, можливо, не один рік попрацювати для того, щоб все-таки перемога була на нашій стороні. Щоб отой мир був на наших умовах. Я до цього готовий. Ні, ти много над этим работаешь. Я до цього готовий, і дай Боже, аби я з цього шляху не зійшов. Я прошу, аби мені вистачило терпіння, вистачило снаги іти по тому шляху, який вже є намічений, який я перед собою бачу. Все-таки я задал вопрос про местные выборы. Ну, в двух словах. На твое впечатление от того, вот, что случилось? Вот. Хорошо, плохо, что хорошо, что плохо? Скажімо так. Дякуючи новій центральній владі, явка на виборах була рекордно малою, низькою. Це погано. Тому що, щоб робилися погані справи, хорошим людям достатньо просто нічого не робити. Багато людей не пішли на вибори через зневіру, що щось можна змінити. Тому що коли ми жили 5 років і відчували, спочували себе людьми, люди повірили в зелену казку, проголосували за оцього принца, якого, мовляв, поцілуєш, і він, оцю жабу поцілуєш, і вона стане принцем. А вона не стала принцем, вона лишилася жабою. Слушай, то есть ты думаешь, что не пришли люди, потому что багато людей зневірилось. Багато людей зневірилось, що, мовляв, їхній голос може щось та й важити. Дуже багато людей перелякані були статистикою по коронавірусу, і це є закономірно. Ми знаємо, що в київських лікарнях і не тільки в київських твориться біда. Я думаю, моя версия, что как раз такая явка из-за коронавируса большей частью. Це один з основних, мабуть, факторів, чому була низька явка. В лікарнях твориться біда.
Тобто оця ситуація, вона стала неконтрольованою. Вона несеться просто як снігова лавина. Ця ситуація, вона контролю не має. А знову дякуючи нашій новій владі. Ну а результаты ты можешь оценить? По результатах, з позитивного. Давай. В кожній обласній раді буде представництво адекватної політичної сили. Це я про європейську солідарність. Прошу то не сприймати як політичну агітацію. А вже пізно. Ну так. Прошу не сприймати то як політичну агітацію, але я вважаю, що європейська солідарність то є власне та політична сила, яка може творити зміни, яка має команду і знає, як це робити. Но с другой стороны, прошли и такие в некоторых радах, да, прошли такие, ну, с позволения сказать, политические силы, как кремлевские шарики, как и так далее. Прийшли, звичайно. Немає меж людському ідіотизму. Оце є фраза, яка пояснює все. Якщо людину за 1,5 роки нової влади нічого не навчило, якщо людина не подивилась інакше на ситуацію, якщо людина не почала аналізувати, то її вже не змінить, мабуть, нічого. І вона буде голосувати далі за шариків, за ОПЗЖ, за «Наш край», за іншу цю наволоч, яка реально псує Україну, яка тягне до Росії. Якщо людина віддає свій голос за них, гріш ціна тій Это, значит, людині. такая сведомая несведомость, я бы сказал так. Ну, вот просто, ну, вот смотри, ты сказал, что там Влада виновата там и так далее. А скажи мне, вот виноват ли только Зеленский в том, ну, если вот с этой позиции смотреть, что только он виноват в том, что люди в него поверили как волшебника? Это же он не ходил по домам, не заставлял их верить в себя как волшебника. Люди сами, они на самом деле, вот его сейчас эти надежды, они сейчас на него и навалились, потому что, ну, он же не волшебник, правда? Вот, а люди понадеялись как на волшебника. Звісно, він не ходив по домах, він не агітував, але на нього працювала російська машина інформаційна. На нього Ну, сериал, в первую очередь, давай так уж честно скажем. Да. почалося все з серіалу. Серіал. Мабуть, так. Почалося з серіалу ще задовго до виборів. От. Але коли з кожної помойки, з кожного рукомийника і чайника іде крик про Порошенко вор, Порошенко убив брата, Ліпецька фабрика і так далі. І, власне, оці всі справи, вони не мають реального підтвердження, але це фактично на кожному кроці про це кричать. Но это действительно было достаточно грязно, особенно прямо Я, перед власне, выборами. переконаний в тому, що на Зеленського працювала російська інформаційна машина, пропагандистська. Ну, слушай, ну это версия Яка? твоя. Это Так. же, да. Це да. є моя версія, це є моя думка. Власне, працювали проти Порошенка. Проти Порошенка, тому що будь-хто, тільки не Порошенко. Слушай, против Порошенко, так честно скажем, да, и в таких же выражениях, вот про вот Роттердам плюс, про Свинарчуков и так далее, говорили и про украинские люди, и достаточно много их было, которые просто, я с неизвестных мне причин, я не буду это оценивать, да, у них образ врага Порошенко сформировался, он перерос образ Путина как врага. Я слышал несколько интервью, где люди говорили, что наш главный враг еще до выборов. Наш главный враг – это Порошенко. Я прошу прощения. Порошенко, ну, мягко говоря, не идеален, да? Но я не кину камень ни в какого проукраинского человека, в принципе. Потому что это идиотизм, ты в стеклянном доме бросаешься камнями. Ты же вместе будешь сидеть либо в одной камере, либо лежать в одном рву. Ніяка людина і ніякий президент, він ідеальним не буде. Немає такого поняття «ідеальний президент». А что тогда до Зеленского докопались? Он не идеальный президент, он простой человек, никогда в политике не был. Простий, з народу, прийшов неосвічений, привів дофіга дилетантів. Сам є дилетантом, вчитися він не хоче. Привів дофіга дилетантів, які реально мракобісять на кожному кроці. Но люди этого хотели. Они хотели, чтобы, как в кино, пришли совсем другие люди, которые никогда не были в политике. Они действительно выбирали именно по этому критерию. Никогда не был. Ну так? Було таке. Ну от тепер ми маємо результат. І, власне, цей результат ми маємо розгрібати. Тому що зараз з'явилося знову дуже багато диваних патріотів, які кричать про несправедливість, про така влада погана, а я на нього надіявся, а він мене підвів. Це про
Зеленського. Я на нього надіюся, він мене підвів. Де зарплата в $4000 вчителям? Ну, это совсем уже Ребята, ку-ку. немає такого. Ну, не можна вірити в казки. Ну, знаешь, вот у Це Высоцкого... така жорстка ціна У популізму. Высоцкого есть песня такая известная, вроде детская, «Виновен не жираф», да, про жирафа, да? Да. Я не чув її. Пусть жираф был не прав, но виновен не жираф, а тот, кто крикнул из ветвей, жираф большой, ему видней. Понимаешь? Песня Высоцкого, да. Они наделили Зеленского качествами, которыми сами придумали. И вот сейчас это же все нормально, это так и должно было быть. И вот все говорят, там Зеленский все проиграл. Ну, иначе быть не могло. Иначе бы это была не Украина. Ну как вот? Ну, а придумали звідки? Власне, оця ж думка, вона не взялася з космосу, вона не взялася от просто так, що мільйони людей от раптом подумали про президента Зеленського. Я думаю, что это отпружинило, знаешь, от чего? От того, что ты сказал. Но это началось еще до Зеленского. До того, как Зеленский даже решил идти в президенты. Вот это, знаешь, такое многократно умноженное травля Порошенко, при всем моем к нему отношении таком, ну, не комплиментарном, да, я очень там, ну, за что знаю его критиковать, но когда человека не критикуют, а просто, ну, ты же понимаешь, да, просто, ну, клевещут на него, грубо говоря, да, и вот ни одного суда в итоге нету, и никто не сидит, хотя уже и прокуратура, пожалуйста, и СБУ, ну, вот приходи и сажай, да, если он действительно натворил таких дел, которые ему приписывали, да, там уж все разворовал, там, ну, не знаю, там, наживался на войне и так далее. Вот эти мантры, они на самом деле русские, действительно, вот эти. Нажился на войне. Это... Вони є російськими, вони звідти ростуть. А почему наш народ так это воспринимает? Это может вот эта вечная украинская тяга ругать власть любую. Вот знаешь, только дай украинцу, ну, пересечному громадянину, да, дай какую-нибудь гадость про действующую власть любую, эту, ту, следующую, пятую, десятую, и он с удовольствием будет ее друг другу пересказывать и смаковать вот это все. В отличие от русского, который, наоборот, свою власть там вот так вот боготворит. Це є пережиток, мабуть, Радянського Союзу, який в людей відбив можливість самостійно приймати рішення і нести відповідальність за свої дії. Я народився в 88-му році, я не пам'ятаю свідомого життя при Савку. Але з того, що я знаю, людям не треба ні про що думати. За вас подумає партія, за вас подумає государство, за вас государство рішить. Тобто людям не потрібно думати, людям не потрібно напрягатися, людям не потрібно шукати якісь шляхи вирішення тих чи інших проблем. Є партія, є держава, умовно, якщо це квазіутворення можна назвати було державою, яка несе відповідальність за все. Власне, оця думка, вона є звідти родом. І в нас є покоління, які виросли в Радянському Союзі, і оцей стереотип, что влада за все відповідає, він же сидить отут глибоко. Слушай, ну, знаешь, все равно это потихоньку лечится. Вот у меня, я свое мнение особо тут стараюсь не высказывать, но мне итоги выборов, как это ни странно, ну, явка мне не понравилась очень сильно, но тут причины были объективные тоже, да. Но, в принципе, украинский избиратель, который пришел, конечно, приходить надо было в гораздо большем количестве, соблюдая все меры предосторожности, но прийти все-таки, да. Но украинцы не дали никакой монополии политической состояться, ты понимаешь? Они уравновесили, то есть вот эта чашка весов, она вот всегда в Украине вот так. Это не Россия, которая, знаешь, там, гири и все, и пошло там на дно. Нет. Вот сейчас уравновесилась чашка весов. Да, там много этих пророссийских, да, но нигде они не... Ну, где-то там в каком-то большинстве, но по большому счету в Украине у них есть какой-то потолок, и эти все маргиналы, все эти пророссийские квазипартии, которые пытались создать вот, ну, в дополнение к ОПЗЖ, они же рассчитывали услуг оттащить вот этот такой, ну, полуватный электорат к себе, но и ни пальчики, ни шарики особо ничего не получили. Но есть позитив. Звичайно, є. Я би хотів зараз подивитися на обличчя політтехнолога, який переконав Пальчевського. Нет, того, хто деньги давав. Ні, власне, я би хотів на політтехнолога подивитися, тому що віддуватись то йому прийдеться. Якщо він живий ще. Да ну. Слушай, у меня есть подозрение, опять же,
что-то тут вот российской политтехнологии попахивало, да? У меня вообще было такое предположение, что в России же нет давно выборов, да? Ну, уже за ненадобностью. И Це не тільки кое-какие... формальність. Да, и кое-какие политтехнологи своими тупыми лозунгами, а лозунги невероятно были тупые. Вот прям, знаешь, как из России 90-х. Вот просто вот такой, хозяйственник, голосуй за хозяйственника, там, знаете, что-то вообще, ну, бредятина такая, да? И они думали, что проканает. Или вот эти, знаешь, тупые, как собачий лай, вот эти короткие, там, в городе, там, да? Вот это, ну, для дебилов. Ну, не проканало же, понимаешь? Ну, не проканал. А денег, это русские, конечно, такие деньги могут только русские. Опять мое предположение совершенно обоснованное. Тратить на подобного рода проект. Ну, Власне, той прохід оцих проросійських квазіпартій, оцього бидла і швалі, це є результат того, що люди не аналізують. Люди не думають і не аналізують. То є біда. То є справжня біда. Десь, скажімо, моє покоління, от покоління моїх дітей, вони вже будуть інакше ставитися до політики. Тому що я своїм дітям буду розказувати, що ти несеш відповідальність за свій вибір. От. Якщо ти вибираєш сьогодні отаку партію, таких людей, будь ласка, давай подивимося, який в нього інформаційний хвіст є в цієї партії, чим вона займалася. Значить, ти в майбутньому будеш мати такі результати. Тобто аналізуй, думай. Якщо кандидат в мери, місцеві вибори, кандидат в мери обіцяє знизити комунальні послуги, це значить він не балабол, його треба гнати в шию. ну, звісно. Його треба гнати в шию, тому що не може мер ні зменшити, Це не його зона збільшити. відповідальності. Да. Вивчення зон відповідальності. Хто за що відповідає? За що відповідає Кабінет міністрів, за що відповідає Верховна Рада, за що відповідає президент? Я все ж таки вернуся до президента перед Зеленським, до Порошенка. Це, власне, отой, за якого було не соромно. От що стосується конкретно його обов'язків, його роботи... Ну, на міжнародній арені, ти в першу чергу имеешь в виду, да. Міжнародна арена і оборона. За це мені точно не було соромно. Мені як громадянину. Зараз я бачу такого міні-Лукашенка номер 2 українського розливу, який хоче в ручному режимі управляти всім, прийти в конкретне это місце. перебор. Ну, Лукашенко убийца. А тут честные выборы прошли. Ми не говоримо зараз про Лукашенка, ми говоримо про цю інформаційну бульбашку, яку подають на загал. А давай тебя порадуем сообщениями из Русского рейха. Он же Мордор, он же Московия, там как угодно. Так вот там Зеленского, это же у меня друг мой, товарищ и брат Рома Цымбалюк, он за всем этим следит. Так его там называют уже фашистом, бандеровцем, вторым Порошенко, ну и так далее. То есть, На підставі чого? а вот понимаешь, вот какие у них ожидания от президента Украины, что он должен, знаешь, просто получив мандат прямо в избиркоме, побежать к границе и сдать Украину прямо с ключами при первому попавшемся русскому. Ну, перепрошую, щоб його назвали другим Порошенком, це ще треба добряче попрацювати проти Росії. Ну, вот это значит уже такие авансы. То есть они, короче, они не видят шансов. Вот мы его критикуем, Зеленского, тут в Украине, да? Они, Заслуженно причем. они не видят шансов с ним договориться. То есть ничего не получается. В принципе. Ну ничего же не получилось. Ни по Минску сдачи нет, ничего нету. Ну, поэтому, ну, да, можно... Мені здається, що якби не оця активна частка українського Звісно. суспільства, яка Звісно. тисне на президента, якби не вона, якби не ці масові акції чисельні, то зараз, можливо, реальність була би А трошки ты знаешь, інакшою. просто я же помню и 15-й год тоже, да? И я думаю, что и прошлая власть, она тоже воспитана, в том числе, и Майданом, грубо говоря, людьми, которые и после Майдана, ну, такими, как ты, например. Ты же на Майдане реально бился, и ты там, ну, чуть не погиб, на самом деле. Вот.
И ты знаешь всему этому цену, что люди, которые тоже пошли на фронт и так далее, волонтеры, они и ту власть воспитывали на самом деле. У нее тоже были такие ошибки типа торговли с Крымом до 15 года, 1,5 года торговали. Да? Мы же тоже, ну мы, я не говорю про себя, но патриотическая часть общества и воспитала же. И она на самом деле любую власть украинскую, мне кажется, вообще любую, подставляя фамилии. Вот, ну, ОПЗЖ она сразу снесла бы, гипотетически, да? А все остальное это вопрос вот этих сдержек, взаимосдержек каких-то. Ну, як бачимо, попередня влада, вона, скажімо, вона зрозуміла, в якому керунку йти не можна, а в якому йти потрібно. Теперішня влада, вона наразі дресурі не дуже піддається. І якісь ситуативні рішення вона приймає, але вона не приймає глобальних рішень. Тому ми поки працюємо над цим. Ми поки працюємо і будемо їх вчити. Це ваша справа, людей, які можуть там вийти протестувати. Це конституційне просто право людей, особливо тих, для кого Україна не є Просто словом. Да, но я просто словом классно сказал. Да. У нас остается 3 минуты, и я как-то сначала хотел спросить, но пошел в другую сторону разговор. Что для тебя Крым и крымские татары? Крим – це Україна. Крим – це те, що, ну, без чого я України не уявляю. Кримські татари – це для мене є брати. Брати і сестри. І я переконаний, що прийде той час, коли Крим ми повернемо. Знаєш, завжди говорять, що Крим повернеться до України. Ми його повернемо. Мы, украинцы. Да, вот это повернеться тоже. Это как такой страдательный залог какой-то, да, Ми неактивний. його повернемо. І українці, і кримські татари, ми ж є разом. Ми є разом. І ми разом його повернемо, тому що це є наше. Ну, один без одного ми це не зробимо точно. Ми мусимо бути разом. Це те, про що я завжди говорю. Ми мусимо бути разом і мусимо разом діяти. Мусимо діяти злагоджено. І я переконаний, що прийде той час, коли ми повернемо Крим до України. І я вірю в те, що з Божою допомогою і перемога буде за нами. Принаймні, не можна опускати рук, не можна зневірюватись, не можна говорити «все пропало, все погано». Так, інколи буває «все погано». Але, чувак, якщо все погано, давай подумаємо, що ми можемо змінити, що я конкретно можу Ти змінити. оптиміст, скажи мені? Ти лично. Я більше, мабуть, реаліст. Я більше реаліст, але я хочу бути оптимістом. Я хочу бути оптимістом. Але я більше реалист. Ну, оптимизм это тоже, знаешь, человек может только сам сделать. Потому что если он просто наблюдает, вот я оптимист, наблюдает, ну и что ты наблюдаешь, да? Нужно действительно что-то делать. У нас время все уже истекает. Друже, а можна я проанонсую один цікавий захід? Анонсуй, тільки що. Який, так, хвилинку, не більше. Місто Київ, 28 жовтня, це середа, Оболонський докер-паб. О 18:00 почнеться благодійний концерт «Роком по свавіллю». Власне, цей захід буде проводитись для підтримки сім'ї Андрія Антоненка, рифмастера. Зрозуміло. Широкий лан, Тарута, Соня Сотник, Сергій Кузін, Сергій Василюк, Христина Панасюк і багато-багато активістів, волонтерів, військовослужбовців. Ми всі зберемося в докер-пабі, щоб підтримати сім'ю незаконно ув'язненого Андрія Антоненка. Приходьте і ви. Дякую, Святославе. Я ще хочу додати. Только, пожалуйста, носите маски. Это все очень и очень и очень серьезно. Ну, Святослав уже сказал, что действительно в Крыму, в оккупированном, с эпидемией все очень плохо. Я призываю наших крымцев, крымских татар, патриотов Украины в Крыму. Сейчас у нас есть, кроме России, есть враг, коронавирус, который Россия, который все пофигу на оккупированной территории. Ну, в общем-то, я так полагаю, что используют, судя по тому, какое там положение с лекарствами и так далее, и так далее. Сегодня даже Меджлис принял заявление, обращение к ВОЗ по этой теме. Берегите себя, своих близких, особенно людей в возрасте, ваших родителей. Они наш золотой фонд, ну и будущее наше тоже. Всего доброго, до новых встреч. Спасибо.
Щасти.